Доброго дня, Миколаїв. Здається, 14 сьогодні. Вже так не буду дивитися в телефон, тому що тримаю ось оприскувач і все інше. Вирішив зняти відео. Є сьогодні відео, як я готую бордоську суміш. Мій рецепт. Не буду казати там, як правильно, бо зараз час нападуть. І показую вже результат. Десь годину назад ми обробили. Зараз робимо другий оприскувач. Ось оброблені дерева. Бачимо, як їх потрібно обробляти, щоб на них ось так висіли краплі, щоб воно аж стікало. Ось так їх потрібно заливати, обробляти. Ой, не фокусується, не хоче фокусуватись. Ось, бачимо, висять аж краплі. І потім воно висихає, голубенькі стоять, вони такі красиві. І потім висихає, і стає воно ось таким. Ось таке гарне дерево. Захищене. І захищене воно майже на рік. Хочу ще зняти, так, можливо, для початківців буде, як правильно обробляти. У нас на півдні тяжко обробити. Я 3 дні вичікував, щоб піймати. То дощик накрапав, то ще не можна обробляти, коли сира погода. Потрібно, щоб підсохло. І сьогодні воно підсохло, ось стали ми якраз, буде гарний приклад з цього дерева. І підсохло, і ми почали обробляти. Але це південь, у нас вітерець завжди, бачимо, ось продуває. Як правильно обробляти? Беремо форсунку свою, і в першу чергу я обробляю знизу. Ось форсунку ось так вгору тримаємо, не буду показувати, незручно, хто. І обробляємо вгору. Чому ось так, щоб воно робило вгору в першу чергу? Для того, щоб обробити нижню сторону гілки, а краплі, які піднялися вгору і впадуть, то вони на вищі гілки впадуть зверху. Тобто ми одночасно обробляємо і знизу, і зверху. Також такий нюанс, ось коли у нас вітер зараз дме в цю сторону, ось так ми бачимо, то форсунку ми ставимо проти вітру і обробляємо в першу чергу із підвітряної, так сказати, чи підвітряна, з іншої сторони. Вітер дме, а ми форсунку тримаємо для чого? Тому що у нас розчин іде, вітер дме сюди, розчин іде сюди, він покриває сторону, де немає вітру, і оці краплі, які відлітають, вітер їх скидає на цю поверхню. Тобто ми одночасно обробляємо дві сторони. Також починаємо деревину обробляти. Знову ж, вітер дме сюди, ми починаємо деревину обробляти з цієї сторони. Не з тієї сторони, ні з якої. Починаємо з цієї сторони, коли ми обробляємо, ось з цієї сторони обробили гілочку, потім передвигаємося ось сюди, і ми, коли обробляємо сюди, і весь розчин, який в нас здуває вітер, він покриває ось ті гілки, які оброблені, які десь не оброблені, десь ми пропустили. В принципі, можна починати із цієї сторони, потім вам буде видніше, тому що починаємо з цієї сторони, вітер дме сюди, і тут він уже обробляє. Поки ми тут обробляємо цю гілку, вітер здуває і обробляє вже, розчин прилягає і на ці гілки. Ось такі нюанси. А тепер нюанс ось такий, бачимо, коли просохне ваш розчин, ви йдете і шукаєте ось такі гілочки. Бачимо, десь ми все-таки, якби ми не старалися, ми десь пропустили. Ось бачимо, пропущено. І потім беремо, дооброблюємо оці місця, які не оброблені, щоб там не було шкідників. А так, ось бачимо, як наші бруньки повністю вже наші бруньки покриті. Все воно гарно тримається. І буде, я впевнений, триматися дуже довго. Бачимо, а то так скажуть, що на одній деревині розповідає, він нічого не робить і нічого не вміє. Це тільки початок, у нас дуже багато дерев. Бачимо, воно оброблено, ті оброблені підсихають, ці і ще стоять сирі, можна сказати. І ось так ми гарно покриваємо. Все, використовуйте, працюйте. Діліться досвідом, як ви і що. Заходьте на канал, є, як ми робимо, які інгредієнти і де їх придбати. І буде все добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось і буде все добре.